Ну, Аліна, ми зможемо, да, на цьому тижні поїхати показати? Можливо, в понеділок. Дивіться, на сьогодні модульне містечко будівництво його завершено. Відповідно, упорядкування території також завершено. Закінчуються деякі роботи по благоустрою. В принципі, я можу вам запропонувати, можемо вирішити, в який день поїхати разом, відвідати модульне містечко, подивитися, що зробили, на що витратили кошти і як воно виглядає. Це по-перше. Що стосується розміщення. Ми на сьогодні, в п'ятницю, у нас буде засідання координаційного штабу з пані Верещук. Є пропозиція від координаційного штабу розглянути питання наступним чином, щоб використовувати модульне містечко для людей, які постраждали від збройної агресії. І, відповідно, якщо буде прийнято таке рішення, то ми вимушені будемо винести це питання на розгляд обласної ради, тому що підписантом отримання модульного містечка є в тому числі обласна рада, і вже будемо готові розміщувати там осіб. В принципі, у нас вже люди набрані на сьогодні, і на сьогодні закінчується оформлення всіх документів, на наступному тижні закінчиться це оформлення, і відповідна сесія буде на наступному тижні, то можемо говорити, що з наступного тижня ми можемо туди людей, там розміщувати людей. Як воно робилось? Прийнято відповідне положення, воно юстовано, тобто мінімум заюстовано, щодо як де відбір людей, і відповідно всі люди, які забажали, народні депутати, наприклад, переймалися цим питанням, вони просили насильно туди людей не відправляти, тому що кожна людина, в тому числі внутрішньо переміщена особа, всі рівні і в рівних можливостях знаходиться, що всі могли, ті, хто забажає там знаходитись, могли туди переїхати.